в них метеорит, в нас ковід. Люди в ковід не вірять. І ти такий, люди вмирають, ей! 33-річний, ти що, привіт, катусики! Знаєш, такі, типу, педофіл на стероїдах. Перше от відчуття Америки було в американському посольстві, коли я зайшов в туалет. Ну, типу, якийсь момент треба просто признати, що Україна хвилює тільки нас, а всім решта пофігу. Що ти думаєш про проект Дія і роботу Мінцифри? Це офігенно. IT – це секта, да? Типа, один поганий програміст робить роботу для двох поганих програмістів. В Фейсбуці написав, хто, блядь, такий той синютка, і чому мене хуєсосять за те, що я не хочу за нього голосувати. І він мені подзвонив. Типа, давай я тобі об'ясню. Я дуже люблю гроші, але не вмію їх красти. Ого. Я не знаю. Я от ніколи про це не думав, тому що я айтішником хотів стати з 5 років. Вона дуже несучасна, вона максимально несучасна. Просто от дух времени і Ірина Фаріон не зустрілись ніколи. Сьогоднішній наш гість Діма Малеєв. Дякую, що погодився. Як ти себе сам ідентифікуєш? Бо коли починаєш читати, там, українець в Каліфорнії, каліфорнієць в Україні, інженер, айтішник, блогер, подкастер, пропагандист української мови. Короче, там про тебе багато. Як би ти себе сам от ідентифікував? Це ж я ніколи, знаєш, не задумувався. Можна послухати інтернет і погодитись з інтернетом. Тоді я там, що попало. А так, Діма Малеєв, львів'янин, який мандрує по світу. І шукає себе, шукає професійної якоїсь там реалізації. Тобто, ну, мені б не хотілося ставити, знаєш, якийсь ярлик, що от я тільки блогер, я тільки... Зараз, напевно, більш за все я себе хотів би ідентифікувати якраз з блогерством. Mm-hmm. Ти вчора ходив на концерт Лопушанського, як no. український стендап? Ну, знаєш, є український стендап, є львівський, галичанський стендап. Звичайно, там, якщо... Ну, не можна порівнювати з американським, да, там, Дейвом Шапелом і так далі, але і, ну, і він зароджувався там 30 років, скільки, дуже давно в Америці. Український, мені подобається, він, мені здається, стає самобутнім таким. Він перестає бути, от я просто пам'ятаю, як я з Сашою познайомився, мені здавалося, що стендап, він такий стерильний, біля нього можна паску світити. А зараз він відрощує зуби, і мені подобається, що коміки приходять, і вони розкривають якісь там проблемки, щось там скривають. І це кльово, тому що коміки саме це мають робити. І, ну, я не стендапер, але як глядач, мені здається, ми стаємо саме таким от, соціальним стендапом, що і має бути. Не знаю, чи ти бачив стендап Антона Тимошенко, який зараз у нас в Україні скандальний. Я дивився, я просто почитав в Твіттері, як, знову ж таки, Антона кенселять. Мені це дуже смішно, ну, тому що, блін, кенсел Твіттера – це так смішно насправді. Але, ну чо, молодець. Це ж прикольно, що воно задіває велику кількість людей. Зараз два фільми обговорюють дуже активно цей тиждень. «Не дивіться вгору», бачив? Да, звичайно. І як тобі? Офігенно, тому що, ну, ти ловиш себе на такій думці, що ти, вроді, дивишся якусь фантастику, а, вроді, документалка. І така документалка, яка от буде от через тиждень, знаєш, така. І коли ти просто все переносиш на те, що відбувається зараз, ти розумієш, що це не комедія, це дуже злий фільм. Дуже. І я прям в захваті. Мені так сподобалось, як вони це розвернули. І, ну, і ми живемо в цьому світі. Знаєш, там, от в них метеорит, в нас ковід. Люди в ковід не вірять. І ти такий, люди вмирають, ей! Але от не вірять. Або те, що відбувається в Росії, да, там, як вони виходять, і ми ніколи ні на кого не нападали. Такі, ей! Ви кожен рік на дві країни нападаєте, ви що? А люди вірять. І да, це сумно, але фільм крутий. Ну, тобто, дуже багато емоцій. «Людина-павук» вже подивився? Так. Да. І як тут? Клас. Ну, клас? Я чого не розумію, чому ми не згадуємо «Матрицю», тому що «Матриці», від «Матриці» в мене пече набагато більше. А «Людина-павук» – огонь. Ну, блін, круто зробили, круто. Я не хочу спойлерити, бо, може, будуть люди дивитися. Клас. Ну, типу. Мені здається, це фільм тільки для фанатів. Що для фанатів? Ну, бо там, оці, там з'явився один павучок, другий, третій. І ти, типу, все. Пішов по спойлерам, да? Так це ж офігенно круто. Мені не подобається, знаєш, той момент, що Марвел почали грати з мультиверсом так дуже активно. Бо
Ну, в коміксах дуже ржуть над мультиверсом, тому що навіть є там комікс Death, знаєш, типа, вони можуть повернути кого завгодно, як завгодно, в якій завгодно ситуації. Тобто. Але сам фільм, блін, ну заслужено, напевно, найкрутіше те, що випустили Марвел цього року. Ну, Марвел і Соні, але все ж таки. І давай Матрицю. Я Матрицю не дивився ні першу, ні другу, ні третю, тим більше четверту. Як то? Я для мене Матриця перша була якимось, знаєш, таким от фільмом, який якось сформував мене, сформував мої смаки, зробив з мене нерда і поміняв якось там кругозор. А Матриця четверта, ну, блін, в мене ніби дитинство вкрали. Я не знаю, ну не можна було зробити так погано, не спеціально. Тобто, якщо ви, я ніколи такого не радив, але якщо ви думаєте подивитись «Матрицю», подивіться її в піратці. Ви не будете відчувати себе обкраденим, бо це неможливо. Це прям пече, горить. І вони, коли вийшли, перший день запуску IMDb рейтинг був 6.1. Це дуже погано. Зараз він там 5.8, і мені здається, 2 бали там просто за те, що це «Матриця». Жах! І вони просто над собою ржуть, і я не знаю, ну, відчуття, що сиділа вже Лана Вачовська, і вона така, а спорім я зможу зняти нову матрицю з айфоном і, коротше, нарізкою з інших матриць. І зняла. Вийшло хірово, але зняла. Ти українські фільми дивишся якісь? Дуже рідко. По-перше, дуже рідко, тому що в Америці в мене немає дуже легального способу подивитися українські фільми. І, ну, напевно, майже не дивлюсь. Скільки тебе буде інтерв'ю за час перебування зараз в Україні? Ну, не знаю. Ну, ж таки, я не знаю. Я десь погоджувався, і мені хтось нагадує, і я такий, а, да. Ну, з п'яток, тобто, я так дуже... Активно не брав, ну, відмовлявся дуже часто. А що нам мені погодився? Та я тебе якось знаю так же довго, як ютубера, знаєш, та ще з часів сили спорту, та в мене ще, та маю Бога в серці, ну. Питання, яке мене турбувало дуже давно, мені здається, ти відповідав на нього, але я не міг згадати, чому котусики? Коли я починав канал, ну, в мене зразу був, знаєш, типу, гра вдовгу. І я хотів пушити якісь меми, тобто, щоб ми чимось згадували, щоб ми про щось. І я не знав, яке слово сказати, і Антон Птушкін говорив «касатіки». Я думаю, а в мене я люблю котів. Касатіки-катусіки. Тупа злямжено з Антона Птушкіна, не скриваю. Але якось воно зайшло, і спочатку, ну це було дивно, тому що я почав канал, коли мені було 33, і типа 33-річний, і що, привіт, катусики! Знаєш, такий, типа, педофіл на стероїдах. А зараз якось зайшло, людям подобається, що їх називають катусики. В айтішній тусовці люди почали використовувати слово катусики. Я думаю, ну, ходимо як педофіли, ну, що поробиш? У мене є там з десяток питань від аудиторії, але фейсбучної, яка менше за тобою слідкує, дивиться тільки відео на ютубі. Улюблений український мальопис? З коміксів? Так. В мене в дитинстві був мальопис Тарас Бульба. Там... Ні, не Тарас Бульба, блін. Не їдемо вже? Максим Оса. Ні-ні-ні, Буйвол, щось таке. Коротше, про козака, якого там розвалило, він щось там був чи то паралізований, чи то щось. Потім прийшла сила землі, він такий ходив, знаєш, типу, розкачений. Здоровий такий, ну і потім якомусь типу просто голову робив. І там він щось там розвалював татар-монгольське іго, в кінці драка з босом. І він прикольно був намальований в такому, от я його дуже запам'ятав, але, блін, я не пам'ятаю, як він називався. Він дуже старий, це ще з моїх там дуже тих, шкільних або навіть садочкових часів. Але круте було. Це Богдан Кордоба, напиши, будь ласка, в коментарях, як називається цей комікс, ти точно знаєш. Щось там буйвіл, буй щось. Яке відчуття переповнює, коли ходиш вулицями біля будинків та інших атракцій з GTA 5? Знаєш, це, напевно, переповнювало перший раз, коли я поїхав в Штати, тому що в мене перша моя поїздка була в 2011 році. І вона була якраз в Лос-Анджелес. І ти такий приїжджаєш, а там от як все в фільмах. Бо
коли ти дивишся там українські фільми чи російські фільми, вони завжди показують все це в кращих якихось місцях. Тобто люди там завжди живуть, типу, в нормальних квартирах, вони завжди їдять в нормальних ресторанах, вони завжди якось там в нормальні машини. А потім ти приходиш, в тебе, блін, ти знімаєш квартиру з бабушкиним ремонтом, і ти от прям бачиш той диван, де вже 50 людей, 50 поколінь вмерло. Ти їздиш в тій маршрутці, яка там нічого не працює, тобі газ валить, знаєш, цю, в саму маршрутку. І ще й зима, блін, зі слякотю. І ти ще дивився ті фільми, думаєш, блін, ну це якесь нереальне життя, знаєш, типу, сни і фантазії. А тут я приїжджаю, і в мене таке ж, я от точно так же думав, що буде в Алеї. А ти приїжджаєш, а там от як в фільмах. І найбільше, я не знаю чому, от, можливо, воно мене просто характеризує мій інтелектуальний рівень. Я пам'ятаю, перше от відчуття Америки було в американському посольстві, коли я зайшов в туалет. Бо ти завжди дивишся, якісь там фільми ти дивишся, там завжди махаєш якісь місця, починалось в туалеті в школі. І я так добре знав шкільні туалети, тому що вони настільки відрізнялись від туалетів в Україні, бо в нас, блін, в туалетах не було дверки. Ну, типа, чому? Досі немає багатьох. Ну, от, досі немає, знаєш. Да, а там, коротше, такі ж туалети, як в серіалі. Я такий, блін, я в Америці! Хоча таки, в американське посольство, ти там волнуєшся, дадуть твою візу чи ні. І в Алеї, коли це все було, я так ходив, типу, як тут в фільмах, як тут в фільмах. Ну, плюс Алеї, тобто там пляжі Санта-Моніки. Дуже-дуже все круто. В мене перше відчуття було, що я порву просто свій паспорт і залишусь тут нелегалом. І я розумію ребят, які їхали по work and travel і не вернулись. Ну, типу, десь так. Три свої досягнення, якими ти щиро пишаєшся? Офігеть, оці питання про три. Це просто питання з кінця року. У нас в кінці року в Україні тепер традиція. Всі щось підводять якісь підсумки. Немає значення, який рік мають бути позитивні підсумки. Я дуже горжуся нашим подкастом «Shit I Know». Мені дуже подобається, як багатьох людей від нього пече. Але, ну, «Shit I Know». Я сильно горжуся тим, як ми тримаємо наш канал на ютубчику. Ну і взагалі командою, яка над цим всім працює. І третє. Блін, Demon's Souls 3 я прийшов на платину. Знаєш, як то важко? Не знаю, я тільки фіфу граю. Типа Demon's Souls, ти граєш, коротше, ти йдеш, а там бос. І він тебе просто, ну як бог черепаху, розумієш? Типа просто знущається. Ти заходиш на ютубчик, дивишся, там типи, типа, я вбиваю того боса там ніжкою від стула в трусах. А ти, коротше, весь от всьому, що ти достиг, ти там до цього йшов, а він тебе вбиває просто як глухонімова. І ти дивишся, і тебе це пече. Ти взагалі не розумієш, як таке відбувається. І от Demon's Souls, я прийшов. Ну, добре. З реакції макети, це круто. Не платіна, але пройшов. Я тут забрав. Але це амбіція. Наскільки активно ти слідкуєш за ситуацією в Україні, що відбувається? В якийсь момент я був дуже аполітичний. До інтерв'ю з Синюткою? Блін. Це, знаєш, я тоді зрозумів, мені досі згадують інтерв'ю з Синюткою і інтерв'ю з Кірою Руді. Хоча я, типу, з Кірою Руді говорив про Heroes of Might and Magic, а з Синюткою, ну, ми прийшли і там позадавали питання і здав точно такі ж питання Андрію Івановичу Садовому. Тут ще буде про них питання, людей цікавить. Ну, коротше, я був, повертаючи до того запитання, я був дуже аполітичний, але в якийсь момент, ну, ти розумієш, що треба про це говорити, хоча б якимось чином це зачіпати, звичайно, не так, як, ну, це не мій контент, то як робить, до прикладу, Сергій Стерненко. Але, ну, я почав дивитися, читати, розбиратися, тобто я зараз слідкую, я стараюсь, я ніколи не вірю істочникам даних з однієї країни, да, і от, до прикладу, я дуже сильно приколовся, я завжди думав, що там Сполучені Штати Америки, в них от правда, а в нас неправда. А зараз ти розумієш, що Сполучені Штати Америки, вони також використовують ці свої інформаційні ресурси для того, щоб щось показати. Вони там нагнітають. І я стараюся якось там порівнювати, шукати десь правду посередині, але ну хрен знає, чи це правильно.
Слідкую. Зараз почав слідкувати, тому що почав переживати. Угу. Переживати за що? Це інформаційна накачка з війною? Інформаційна накачка. Ти постійно починаєш, знаєш, думати, від чого тебе відводять, що де відбувається. І там може просто возраст, знаєш, я вже типу трошки постарів, знаєш, 35, то вже час подивитися і там. От і я вчора йшов з друзями, і я думаю, ми говоримо про політиків, типу, от воно дорослість, що воно, тобто ти їх порівнюєш, ти там, от раніше, і ти розумієш, то, типу, зараз ті політики, над якими ми ржали, це зараз, ну, найсвітліші політики, які є, і ти такий, о, курва, то може нам подобались ті, типу, старі, проти яких ми всі там кричали, коли була молодь, коли були, типу, молодшими. І я от вчора так зрозумів, що, типу, а, постарів, б, ну, мене цікавить політика. І я трошки розбираюсь, то, типу, я не максимально, знаєш, там, все-все-все, але трошечки вже почав розбирати. З чим в американці асоціюється Україна, крім Чорнобиля і війни? 2 роки назад я ходив в зал, і там, я не дивлюсь телевізор. Ну, типу, Netflix і так далі, але телевізор я ніколи не дивлюсь. І в залі висів телевізор, і там постійно новини, і там Україна, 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 і там Байден, що-то от, з сином, бо ті скандали, які розкарювались. Там Україна, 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 Україна. А ти в Каліфорнії, всі дуже сильно за демократів, тобто за Байдена. І там, коли говорять, я з України, вони такі, о, ви зараз дуже сильно по телебаченню. Але в цілому, ну тут, я не знаю, мені здається, треба українцям якось присісти, зрозуміти, що Україну хвилює тільки українців. Ну, тобто, в усьому світі всім так срати. Ну, типу, політики говорять те, що треба, але пересічній людині їм дуже пофігу. Ну, тобто, є, звичайно, активісти, як і всюди, яким більш важлива саме Україна. Зараз от я просто дивився в Твіттері, там дуже багато політиків говорять про Україну, і все із-за того, що Байден сказав, що вони не будуть відсилати війська в Україну на допомогу з Росією. Там величезний скандал, всіх там, а чому ми маємо там вмирати, а чому ми не маємо там вмирати. Ну, коротше. Але в цілому, типу, я от в Таїланді жив, в Сполучених Штатах жив. Пересічним громадянам так срати на Україну. І, ну, типу, якийсь момент треба просто признати, що Україна хвилює тільки нас, а всім решта пофігу. Зі всьому світу. І навіть є от в американців є погана асоціація. Вони завжди говорять, що американці їздять в Україну за жінками, бо вони дуже гарні, дуже послушні. Я декілька разів вже скандали, що вони схуїли, що ну, не можна так відноситись до жінок. Тим паче, блін, в Америці, яка там захищає всі права, еквіті і так далі. А от такі, от з такою вавкою в голові. Угу. Яка різниця в менталітеті найбільше вразила тебе? В Америці от, вони дуже сильно створюють, знаєш, цей ком'юніті. І вони там дуже сильно піклуються, що те, як ти живеш, залежить не тільки від тебе, а не від інших людей, а від тебе також. Тобто там прибрати, десь там підняти хай, десь там поговорити з кимось, зробити зауваження, не ставати на місця для інвалідів і кучу таких речей. Ну, це треба також розуміти, що я роблю свої висновки на основі Каліфорнії, а в Америці кожен штат різний. І, але все ж таки в них є оце відношення, що от коли ти живеш і навколо себе не треба срати, не треба от, якось будувати з сусідами якісь там домовленості, щоб все було чисто. Ну, коротше, щоб тобі було приємно і зручно жити. В Україні я, на жаль, бачу дуже там, знаєш, де я маю стати, до, типу, блін, а де мені викидати сміття? І в Америці все ж таки люди якось більше зуміють, що не треба мусорити там, де ти живеш. Так. В прямому і переносному точки зору. А з тайцями, не знаю, їм взагалі так, що пофіг. У них такий вайб прикольний. Я його колись запитав, типу, а що ви такі довольні? Ми в реінкарнацію віримо. А я в людину реінкарнувався. Взагалі, це, блін, зразу повод для весілля. Бо я людина, я міг каменем стати і лежати десь під водою. А так я людина, от
Чим повід порадуватися? А про сміття це, якщо мої сусіди мене дивляться, старі баняки, які прогоріли, можна на смітник викинути, а не на газон перед будинком. Коли ти остаточно повернешся в Україну? Це, напевно, найважче запитання, тому що я розумію, що з кожним роком мені важче думати про повернення в Україну. Хоча я хочу повернутися в Україну, в мене є мій фінансовий план, коли я зароблю там, в мене контракт, дуже прикольний контракт, і йому ще 2,5 роки треба перебути. І от тоді в мене заплановано повернення в Україну. Але з іншої сторони, в мене зараз позиція на роботі така, що мною цікавиться багато інших веселих компаній, в яких дуже веселі проекти. І ти починаєш думати, в мене не буде шансу робити такі проекти в Україні. Тобто професійно, я хочу піти з IT, але тут постійно якісь нові двері відкриваються. По плану 2,5-3 роки. То вже питання буде від мене, не від людей. Ти шукаєш проекти такі кайфові, веселі, чи там, де багато платять? Це більш, напевно, саме до професійної точки. Тобто, в мене, в принципі, позиція і такий досвід в таких там справах, деяких там, в мене є така експертиза, за яку завжди будуть добре платити. Тобто, я точно знаю, що в Америці, там, в будь-якій країні я можу вибрати, і мене за цю експертизу візьмуть, і в мене буде пристойний рівень життя. Тут, скоріш за все, саме ідея роботи з компанією, в якій стадії до неї доєднатися, і які, там, до прикладу, речі зробити, щоб вона в кінці кінців стала публічною компанією. І зараз я от пережив той момент, коли ми готували компанію, і вона стала публічною. Я зараз працюю в публічній компанії, а так мені цікаво зайти в якісь там компанії на більш нішому старті і от просто проживати все це життя до того, як вона стане публічною. Тобто, це, скоріш за все, саме в професійній точці, що мені цікаво було б робити, бо якби грошове питання я плюс-мінус для себе вирішив. Чи буде відеотренування з Огановським і Кордіякою? Слухай, щоб ти з ними тренувався, я так розумію. Я вже в мене якось так було з Юрою. Але ребята, то стронгмени, ви розумієте, коли вони тренуються, я їм разі, що бліни можу підносити. Вони беруть півтонни і кудись несуть. Мені досі в голові це не входить, що вони там роблять. І коли вони тренуються, я себе відчуваю, знаєш, якісь такі леви, і я така, Йоркшир біля них. В мене завтра з Юрою тренування, в нас традиційно 31 грудня. Да, в мене така проблема з українською назвою місяців, просто жах, бо в мене переклад на українську йде англійська, російська, українська. Тобто я розумію Кличка, коли він тільки починав. Тобто ти теж в 2022 році, так? Ні, тут він вже міг би трошки там пофікситись, але... З яких тренування? Я навіть не знаю, я їм навіть подавати це не можу. Так. Що ти думаєш про проект «Дія» і роботу Мінцифри? Це офігенно. Це, мені здається, ми настільки не розуміємо, як багато роботи вони зробили. І да, воно там може зараз якимись там проблемками, з технічними проблемками. Але це настільки зручно, настільки круто, що там моя мама зробила вакцину, і вона просто, не виходячи з Дії, отримала ці 1000 гривень, які вона витратить на книжки. Або в неї є паспорт, в кармані завжди не треба. Український паспорт, який виксерили постійно, я взагалі не знаю, він в мене скоро розлагатися почне. А я його отримав 20 років назад. І він вже в такому состоянні, ніби він війну пережив. Я кажу, в нас рік в корови списка. Так, от десь так. І мені дуже подобається все, що робить Мінцифра. Я знаю, що до них йде велика кількість критики, на жаль, зі сторони колег-айтішників, тому що там відверто є запитання. Але з іншої сторони, вони тільки це почали робити, там скільки 2 роки вони над цим працюють, і такі вже досягнення. Дайте їм трохи часу, ребята. В IT-сфері є там програмісти, які розумні ребята, які дуже люблять всіх повчати жити, як щось робити.
І, але із-за того, що вони не можуть, ну, то з-за того, що ми робимо помилки, є ціла індустрія тестувальників, які за нами перевіряють нашу роботу і постійно знаходять, і це IT – це секта, да? Типа один поганий програміст робить роботу для двох поганих програмістів. Приходять два поганих програміста, роблять роботу для чотирьох програмістів і для двох тестувальників. І от так воно все збільшується і збільшується і збільшується. В нас це за помилок сфера виросла от в таку величезну. Ей! А всі критикують Мінцифру за те, що в них є якісь помилки. Да, і вони будуть, це нормально. Тому, блін, Мінцифра, ви величезні молодці, і Дія – це дуже круто. Кого це не Дія Сіті, бо в Дія Сіті я ніхера не розумію, а от Дія – так. Да. Ну, будемо розбиратися з Дія Сіті, бо вже я за контра. Ми будемо запрошувати спікерів, які будуть розказувати, в тому числі з Мінцифри, хай роз'яснюють. Кого більше сподобалось інтерв'ювати, Садового чи Синютку? Слухай, я, чесно, я, ну, Андрія Садового, я колись там з ним зустрічався ще по американському футболу, коли я займався. Я, чесно, мене більше вразив Синютка в плані того, що я нічого від нього не очікував. Він вийшов такий прикольний дядька. Ну, так, чисто от ми хотіли розібратися, так як я, ну, не розумію в політиці тоді ще, я тоді навіть не цікавився. Мене взагалі все цікаво почалося, тому що я в Фейсбуці написав, хто, блядь, такий той Синютка і чому мене хуйсосять за те, що я не хочу за нього голосувати. І він мені подзвонив. Типа, давай я тобі об'ясню. І він прийшов, гроші приніс. Ну, типа, реально приніс, пригостив. Ну, мені було легко з ним говорити, тому що я не вмію задавати важкі запитання, я не знаю, які запитання важкі, які не важкі, і, ну, вони б мене з'їли просто, знаєш, як цього. І ми з ними просто про життя поговорили. В мене були запитання, типу, як ви зупините корупцію? Ми кажемо, зупиняємо корупцію. Навіть в мене виникли, типу, а що, так можна було? Але в цілому було видно, що Андрій Іванович більше вміє говорити. Вміє себе продавати добре. Так, да, він себе вміє продавати, але по чесніку вони одного, знаєш там, одного помолу люди, як мені здалося. В одній команді стільки працювали. Так, да, ну тобто, вони схожі, але от якщо, знаєш, от сісти випити з ними, от треба от таке інтерв'ю було проводити. Але то нормальні мужики, я не Може, знаю. Може, відео про ЗНО з ними записати? Ні, ми думали, що треба випустити останнє відео про ЗНО, бо... але ні, вже... Я просто розумію, що кожен раз, коли я п'ю, це прощання з завтрашнім днем. І що-то я не знаю, я вже якось з алкоголем на ви і шопотом. Стьобне питання, насправді, від людей. Чи підеш в мери? Я б ще додав, може, ти в політику захотів би піти після 40, як повернешся в Україну? Ні. Та, ну, це от як Кріс говорить. Я дуже люблю гроші, але не вмію їх красти. А в політиці ти можеш отримати гроші тільки, якщо будеш красти. Ну, в них реально невеликі зарплати. В них, ну, типа, айтішники, ей, ви заробляєте набагато більше, ніж політики, на яких ви прям так ругаєтесь. І, ну, і... Ти розумієш, що би ти там не робив, завжди знайдеться хтось, кому ти будеш сильно не подобатись. І хто буде всюду, на всіх там углах писати, який ти засранець. І я ні в якому разі, я взагалі не розумію тих людей, які йдуть в політику. Ну, от я з деякими політиками, мене вийшло так, що я познайомився. З Юрою Гновським. Ну, типа, є декілька політиків з Верховної Ради, з якими, ну, так вийшло, що я познайомився. І от, ну, вони нормальні люди, от просто за політикою, да? Тобто мені з ними можна комфортно спілкуватися, але я розумію, що в них така робота, от бути от саме політичним діячем. Ну що ти завжди, в тебе немає, ти знаєш, піки точоний або хуї дрочоний. Ну ти все одно десь сідаєш і десь головне, що в ту ж саму дирочку. Але все одно ти завжди для когось будеш поганою людиною. Тому ніколи, ні, то ви що, ну, то не можна. Пропонували тобі політичну рекламу? Що давайте ти, ну, політичну з кандидатом рекламу, зробиш? Ні. Ну, нас запрошували робити інтерв'ю з деякими політиками, але я ще не відмився, типу, ні, ребята. Та вже більше року прийшло, йому досі за Синютку Садового згадують. І трошки за Рудик. Чи знайомий з історією запровадження еквитка у Львові? Що про це думаєш? Не знайомий. Не, от, я як видалився з Фейсбуку, я взагалі не знаю, чим Львів живе.
То ти вже остаточно видалився? Ну, я надіюся. От зараз, знаєш, я видалився, і мене не тягне, бо в мене якось так в житті все краще стало. От реально, ти так думаєш, знаєш, от в «Гаррі Поттері» були дементори, і я спочатку видалив, типа, стрічку друзів, там, в Chrome Extension можна було поставити, а потім в мене ще таки Facebook. Я розумію, що заліпаю в Facebook, і якщо там якусь аргументацію в постах, ну, що люди репостять чи щось пишуть, я вже звик, але заходиш в коментарі, і ти такий, блін, ну я ж любив тебе в реалі, ну ти ж нормальна людина, я ж з повагою, ну як можна таке писати? Я вирішив, що ні. Тому от я більшість скандалів пропускаю, тому що я не сиджу в Фейсбуці. Ну, я свою картку ще досі не отримав, хоча мав ще нібито місяць тому. Діма Малеєв на пенсії, теж блогер? Коротше, от тут був нещодавно, чи то марш антиваксерів, чи ще щось. А ні, то, чи то був марш на параді в День Незалежності. І там було, йшли три такі мужичка старші, у них був такий плакат «Українська спілка блогерів». І, ну, тобто, це окремий сегмент Ютубу, там, якийсь старий пенс і так далі, і то сидять отакі старші чоловіки, вже, мені здається, пенсійного віку, і розсуждають, розмисольвують про політику. І в них величезна кількість переглядів, в них є своя аудиторія. Ну, тобто, нам треба зрозуміти, що інформаційна бульбашка дійсно існує, і коли ти в неї попадаєш, ти такий, о-о-о-о, я навіть не знав, що таке буває. І я не знаю, ну, типу, мені ще до пенсії, скільки зараз пенсія? 60? У мене з 45, тому я не знаю. А, так ти... Я пільговий просто. Ага. Ну, я не знаю насправді, типу, я от не знаю, що буде в 40. У мене, ну, 5 років назад, типу, блін, я жив в Таїланді, топів за російську мову, взагалі не розумів, що відбувається і якого чорта. А зараз, от 5 років пройшло, я, ну, зовсім інша людина, от чисто ментально і психологічно, як я весь світ бачу. Тому, блін, я не знаю, що буде через 3 роки, ти спитаєш на пенсію. То не я, це ще люди. Це ще досі питання від людей. Якщо б в тебе не було IT і Ютубу, то чим би ти займався? Ого. Я не знаю. Я от ніколи про це не думав, тому що я айтішником хотів стати з 5 років. Тобто батя приніс звідкись за X-Spectrum 48K, і це взагалі повністю оприділило те, чим я хочу займатися. Я себе ніколи не бачив без IT. Ну, може не з 5, але з 7 років так точно. Тому я навіть не знаю, чим би я займався, якщо б на IT. Ну, я шарю, що в мене все життя було пов'язане з IT, що я навіть не уявляю, що б то було. Тому я навіть не зможу відповісти. Напевно, може спортом якимось би більше займався, бо... Американський футбол, регбі? Ну, типа, я завжди був... Мені завжди казали, що в мене є, вроді, якісь задатки, але я до 25 років взагалі не займався ніяким спортом. А от, типа, за 10 років я там і в зальчики, американський футбол, і все. Бо є генетика хороша. Та хто ж знав, що в мене є генетика, знаєш? В мене, типа, генетика була, я в дитинстві балетом займався. І мене з балета вигнали, тому що сказали, що буду дуже великий, і мені балеріну під мій ріст не знайдуть. Ну, типа. І от весь мій спорт професійний. Я не знаю, чесно, бо я так багато в ІТ, в мене навіть ніколи питання не стояло, чим би я ще хотів займатися. Фінальне питання від людей. Чи можливе відео з Іриною Фаріон? Я так боюсь. Чувак, в мене просто максимальний страх. Ну, я подивився її інтерв'ю з Івановим в «Антиподах». Вона звіздець розумна. Вона просто, ну, інтелектуальна глиба. От, як би я не хотів, якби я не відносився до її от там персонажа, я маю сказати, що вона дуже розумна. Вона дуже несучасна. Вона максимально несучасна. Просто от дух времени і Ірина Фаріон не зустрілись ніколи. Але вона дуже розумна. І я розумію, що ми просто з різних часів. І, ну, типа, ми просто один одного не зрозуміли. Вообще, ну, типа, бо те, як бачить вона світ, і я це вообще настільки порідно, аж жах. То можна, вона ж зробила з одним якимось, чи то блогером,
чи просто тіктокером, що вона розказувала, що як треба говорити. Може, з тобою відправив би відео, вона кресла, тут треба так сказати наголос, і тут поставити, тут слово замінити в такому форматі. Чувак, в мене в коментарях на Ютубі, розумієш? В мене є чувак, яким передивлюється все моє відео, а в мене 20-25 хвилинні відео. Тобто, ну, і він мені виписує все. Тобто сидить людина, ну, в мене дуже багато расизмів. Ну так, да, я почав говорити українською 3 роки назад. В мене дуже багато расизмів. Він от все виправляє, все. Я думаю, блін, чувак, ти ж навіть не знаєш, що я не читаю.